Виїзне засідання колегії обласного управління у справах сім'ї, молоді і спорту відбулося у Кремінському районі. Йшлося про хід виконання обласної програми розвитку фізичної культури та спорту і про стан роботи по збереженню і розвитку дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Участь у колегії взяли начальник управління у справах сім'ї, молоді і спорту Луганської облдержадміністрації Віктор Яриш, його заступники, голова обласного відділення Олімпійського комітету Микола Кравченко, керівники Кремінського району, голова адміністрації Валентин Рябінін і голова районної ради Юлія Назаренко, які у вступному слові зазначили, що Кремінщина має славні спортивні традиції і вагомі здобутки у спорті. І спорт став невід'ємною частиною життя району. Для проведення фізкультурно-оздоровчих заходів тут є потужний комплекс споруд із численними майданчиками для занять різними видами спорту. Кремінський район все-таки був на слуху в то время, коли приїжджав в область Сергій Бубка. Ведь говорили о том, что есть возможность, есть база для развития Центра олимпийской подготовки на Луганщине. Такие виды спорта, как футбол и даже юношеский футбол, он сегодня развивается, и наши молодые ребята участвуют в чемпионате Украины даже. Развивается велоспорт, развиваются другие виды спорта, и такие виды, как теннис, я бы сказал, отлично развиваются шахматы, бокс, настольный теннис. Кременской район в отношении спорта и физической культуры является непростым районом. То есть здесь находится база олимпийской подготовки. Из Кременского района вышло большое количество выдающихся спортсменов, призеров Олимпийских игр в том числе. И поэтому мы решили провести нашу выездную коллегию, нашего управления именно на базе Кременной. Кремінська дитячо-юнацька спортивна школа і її вихованці гідно представляють район на обласних змаганнях, підґрунтям для чого є фінансова підтримка навчально-спортивної роботи. Проте не в усіх із 75 дитячо-юнацьких спортивних школах області проводиться фінансування цієї статті видатків. Тому, як було сказано на колегії, питання буде поставлено перед керівниками територій. Навіщо платити зарплату тренерам, якщо діти не зможуть брати участь у змаганнях, а навчально-спортивна робота власне, і передбачає цей вид спортивної діяльності. Доповідачі на колегії підняли проблему організації літнього оздоровлення вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл, на що у більшості територіях кошти з бюджету також не виділяються, а робиться це переважно за кошти батьків. Йшлося про підсилення кадрового потенціалу дитячо-юнацьких спортивних шкіл інструкторами та лікарями, про забезпечення шкіл інвентарем. Акцент у розмові на обласній колегії зроблено на важливості розвитку власно дитячо-юнацького спорту, бо саме ця ланка між фізичною культурою і спортом, довга і копітка робота з дитиною виховує спортсменів-професіоналів. Керівництво фізкультурно-спортивної галузі області зазначило, що на Луганщині буде створена база даних про кількість учнів у дитячо-юнацьких спортивних школах по містах і районах для можливості відстеження показників щодо популяризації спорту серед дітей і молоді. Мне очень приятно обратиться к кременчанам, потому что сегодня за этим стоит целая область, потому что это здесь основная база подготовки к Олимпийским играм и 2012-го. Как и ранее, здесь готовились на Олимпийские игры. И очень мне бы хотелось, чтобы кременчане все-таки сделали табличку, на которой написали, здесь тренировались и готовились на Олимпийские игры семья Брызгиных, которые завоевали тогда золотые медали, Бубка и Авдеенко. Четыре человека, которые жили в домике, в одном, и поехали на Олимпийские игры, стали олимпийскими чемпионами. Но это же знаменательный домик. Он же, когда приходишь на эту базу, то она такой аурой дает олимпизма и оптимизма, что каждый кременчанин должен уже гордиться. Это первое. Второе. Ну, наверное, все-таки до Олимпийских игр не так много осталось, каких-то 280 дней. И вот эти 280 дней, они уже расписаны управлением по вопросам семьи, молоди и спорту. Вот, расписаны сегодня сборными нашими командами Украины для того, чтобы посетить это удивительный участок, который называется спортивная здравница. И я думаю, что сегодня вопросы, которые будут обсуждаться на коллегии, они будут проходить через призму Кременной. И это очень важно для того, чтобы сегодня мы видели конкретный путь развития физической культуры и спорта на 2012-2017 год.
В рамках Європейського тижня місцевої демократії на Кремінщині проведено комплекс тематичних заходів, спрямованих на ознайомлення населення, зокрема молоді, з діяльністю місцевих рад та їх виконавчих органів. Передусім, це інформаційні години, відкриті уроки, літературні вікторини у закладах культури та освіти району. Органи місцевого самоврядування у свою чергу провели презентаційні заходи щодо діяльності територіальних рад, дні відкритих дверей. Спілкування з депутатами та співробітниками виконавчих органів місцевого самоврядування пройшло у форматі засідання за круглим столом. За участі заступника голови районної держадміністрації Юрія Яременка, представників громадських рад при адміністрації і міській раді, депутатів різних рівнів, освітян. Учасники засідання обговорювали стан та перспективи розвитку місцевого самоврядування в Україні. Присутні обмінялися думками щодо існуючого механізму формування місцевих рад, забезпечення прозорості діяльності органів місцевого самоврядування, місця та ролі органів самоорганізації населення у розвитку територіальної громади. Що ж до системи виборів, представники місцевого самоврядування на Кремінщині для забезпечення прозорості виборів і відповідальності народних обранців схильні до змішаної системи і відкритих партійних списків. Також в рамках Європейського тижня місцевої демократії на базі Кремінського району пройшов обласний семінар для молодих державних службовців. Були часи, коли село Нова Астрахань слугувало за районний центр на території, яку зараз охоплює Кремінщина. І хоча за свою історію населений пункт не раз змінював назву та адміністративно-територіальне значення, менталітет місцевих жителів мало чим змінився. Представники різних поколінь, різних професій і занять об'єднані єдиною метою – зробити життя свого села кращим. Сьогодні Новоастраханська територіальна громада налічує до 2000 населення, має розвинену соціальну інфраструктуру, газогінну систему, сільгоспідприємства, розгалужену мережу підприємництва. Астраханці люблять своє село і з задоволенням відзначають дні його народження. І тепер населеному пункту виповнилося 224 роки. Громада традиційно зібралася на центральному майдані біля будинку культури. День свята видався сонячним і ще дарувала яскраві барв осінньої квіти. Святкували від душі. День народження села – це велике сімейне свято, на якому вшановуються старішини роду, радіють досягненням працівники сільського господарства, посміхаються своїм мріям молодь та щебечуть маленькі дітлахи, у яких все ще попереду. А ще звучать добрі слова і лунають пісні. Дворів у нас 712. Мешканці дуже дружні, у нас дуже все злагідно йде. У нас прекрасна больниця, лікарня, яка очолює Чернишов Віктор Яковлевич, школа дуже хороша, яка очолює Говта Тамара Івановна. В цьому році відкрилась наша дошкільна група, в якій 33 маленьких діточок. Дуже тісно ми працюємо з керівниками підприємств, з підприємцями. Я їм дуже за все вдячна і дуже думаю, що наша громада буде процвітати і в дальньому. Слова вдячності прозвучали на адресу старожилів, поважних ветеранів війни і праці, працівників сільськогосподарської галузі, вчителів, медиків, підприємців. Учасники художньої самодіяльності дарували свої виступи і співали про рідне село. А ще на святі усією громадою пораділи за зміни, які відбулися на селі. Цього року у школі відкрилася дошкільна група для малят, а у бібліотеці відбулося урочисте відкриття інформаційно-ресурсного центру з безплатним доступом до інтернету. Гучними оплесками привітали родини, які відзначили свої золоті і срібні весілля, відзначили кращих спортсменів, вітали господинь найкрасивіших та найохайніших подвір'їв. У цьому році у новоастраханській родині було поповнення, народилися 11 маленьких жителів. Тож бурхливими оплесками, подарунками та музичними номерами привітали батьків малят. А веселі кухарі пригощали присутніх юшкою, польовою кашею, млинцями та пиріжками.